Вітаю вас в ефірі «Акценти». Сьогодні нашим гостем є поет, перекладач, видавець Юрій Завадський. І з ним ми спілкуватимемось про його нову книгу «ЕА. Культуру фонетичної поезії і плани на майбутнє». Вітаю вас, пане Юрій. Доброго дня. «ЕА» – книга для українського читача незвична. Ваш колега Юрко Матевощук написав одну із перших рецензій на цю книгу, де він говорить: «Можна намагатися добре писати, хоча б так, як всі. Твою творчість порівнюватимуть з творчістю інших письменників, аналізуватимуть, писатимуть критичні статті, пророкуватимуть тобі, що невдовзі ти станеш класиком, бо йдеш правильною дорогою і т.д. У випадку Завадського нічого з вище написаного не підходить. Він пише на противагу стандартним і звичним канонам шанувальників «Укрліту», але цей вибір інакшості не полягає лише в інакшості. Ця література виходить за рамки літератури, а ця книжка – це вже готовий перформанс без відтворення. Це вже не перша ваша книга фонетичної поезії. Ви далі йдете по такому сталому шляху фонетики. Так, я вперше наважився 8-го року видати таку книжку. І вона, звичайно, що часом викликала сміху у тих, хто її брав до рук, але треба наголосити на тому, що сучасна поезія завжди просить якогось глибокого розуміння технології, розуміння підходів, що як має творитися, що як має відтворюватися, що як має розумітися. І тому мені довелося пройти досить довгий шлях, щоб дійти до своїх форм, до своєї форми так званої авангардової якоїсь, чи якоїсь, не знаю, як її назвати, поезії, яку називають фонетичною чи фонематичною. Ну, але це не винайдена вами форма, така вже існувала довгий врешті ні. Час. Цього року ми в квітні місяці святкували 100 років з того часу, як написав Михайло Семенко свого вірша «У степу» називається. А в грудні місяці ми будемо разом із росіянами, культурними, здоровими росіянами, святкувати 100 років з часу написання славетного вірша Олексія Кручених «Дербушчил». Тобто це вже давні речі, дуже давні, я би сказав, вони вже перейшли в розряд класики. Але, звичайно, що сучасні літератури, вони кожного разу оновлюються, і кожен автор творить свою технологію написання і сприймання цих текстів. Але ваші тексти – це написані не для масової аудиторії. Хто ваш читач? Насправді, скорше навіть треба говорити не про читача, а слухача. І читач досить масовий, я би сказав. І глядача. Тому що я записав із гуртом «Суф» тернопільським, гуртом альбом, який ми відтворювали кілька разів, імпровізуючи під час кількох фестивалів. Зараз я нещодавно виступав, хай навіть сам, але у супроводі музики гурту «Суф» у Польщі. І, тобто, чи слухач досить масовий порівняно для такої, порівняно з іншими схожими літературними формами, тому що це перформанс, це театралізоване дійство, яке зацікавлює. Але ви не живете за рахунок цієї поезії, правда? Ну, звичайно, що ні, але я отримую дуже різні приємні несподіванки завдяки їй, що я можу поспілкуватися з новими людьми, можу поїхати десь. Це просто зацікавлює людей, вони хочуть це бачити, хочуть це почути. І це приємно, це найголовніше. Як описати вашого слухача, читача, глядача? Який він є? Якщо говорити про фонетичну поезію, про поезію без слів, то це людина просто, яка вміє сприймати текст, яка розуміє, чим є текст, яка розуміє, чим є література, принаймні намагається розуміти, чим є література насправді. Це обізнана, інтелігентна людина, напевно. Ну, начитана, принаймні. Не завжди, навіть якась така дуже начитана. Найцікавіше, що найкраще мою поезію сприймають художники. У них це якісь візуальні образи? Тому що, ну, не обов'язково, напевно, що через те, що вони, як ніхто інший, розуміють, що таке композиція, що таке ідентифікація в цьому тексті, що треба робити з собою, щоб сприймати його. Художники дуже добре розбираються в цих всіх речах.
на відміну від літературознавців. А чи багато є людей, які не сприймають вашу поезію, зокрема серед ваших друзів? Є, до речі. Що вони вам кажуть? Ну, на жаль, нічого такого, крім того, що дехто наважується сказати, я не сприймаю це. І все. Це зазвичай люди насправді інтелігентні, начитані. Вони дуже часто чомусь цього не сприймають, мабуть, через те, що вони чи росли, чи існують в якомусь іншому культурному середовищі. І тому вони це не сприймають, це їм не смакує. А це ви особисто любите читати такі вірші? Насправді, от я дуже люблю їх відтворювати, тому що якраз у цьому відтворенні, якраз у роті відчуваєш, що це таке, відчуваєш композицію, відчуваєш, навіщо воно. Ось нещодавно у Кракові під час фестивалю я відчув насправді зовсім нове враження. Я відчув, як умирає в процесі артикуляції звук «р». Що з ним відбувається, я його артикулював десь близько 15 хвилин. Ну, звичайно, що бо дихання не вистачає так надовго, але це було із музикою, і я відчув, як він розкладається, я відчув, що він є, які механізми працюють. Давайте прямо зараз спробуємо відчути. Щось, можливо, якісь нові емоції виникнуть в нас. Я не знаю, чи це... Може, щось коротесеньке зовсім. Коротеньке можна, але справа в тім, що процес усвідомлення себе у цьому тексті для читача надзвичайно тривалий. Саме тому я зазвичай не виступаю менше як півгодини, а краще навіть годину. Тому що треба дуже довго перебувати в цьому середовищі, щоб зрозуміти, про що йдеться. Ну, в нас стільки часу немає, так, але може все одно один щось. Фрагментик, наприклад, такий з цієї книжки. Нкп-ап, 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 апкн, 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 дуже багато людей критично сприймають таку поезію, і, можливо, зараз в деяких наших глядачів щось заворушилось всередині, якась нота обурення. Це означає, що я немарно працюю, незважаючи на все. Тобто, ви вважаєте, що така поезія має право на існування, і літературне значення заперечувати ніяк не можна? Все. Ну, як можна заперечувати те, чим захоплюються і задоволенням творять інші люди? Я ж не заперечую писати філософську лірику. Правда ж? Правда. Чому хтось може забороняти це? Дивіться, не так давно ви повернулися з Польщі, вже згадували про це, і чи така доволі близька до нас країна більш схильна до експериментів, ніж Україна? Насправді схильна до експериментів, але польська аудиторія, так само як і польські творці, налаштовані зовсім на іншу хвилю. В них трошки інше бачення, в них більш інтелектуальне бачення літератури, а ця моя поезія, вона не є такою інтелектуальною, вона є емоційною. Я це не так давно, насправді, дуже глибоко усвідомив, що це є лірика, це не епос. І її треба сприймати на рівні якихось майже інстинктів. Або дуже часто, коли це в супроводі музики, особливо такої, як творить гурт Суф, це треба сприймати майже фізіологічно. Бо це є фізіологічна поезія, котра існує тут, усередині, в гортані і в роті. Польська аудиторія сприйняла з інтересом. Але що цікаво, що після мого виступу підійшли до мене з запитаннями або за коментарями і просто з якимось побажаннями двоє американців і один поляк. Більше це, напевно, їм ближче там, на американському континенті, бо це зрозуміло. Там такого багато, особливо в Канаді. Це є як один із мейнстрімів. Це для України це щось таке? Для України це нове, хоча не таке вже і нове, як я вже говорив, вже 100 років. Наступною вашою книжкою буде
як ви мені вже сказали за кулісами, таксист. Це буде книга традиційних віршів. Ну, чому якщо такий, так можна назвати. Чому такий стрибок? Я пишу і те, і те одночасно. Тобто я не стрибаю, я не закінчую працювати ні там, ні там. Це нарешті буде книжка, особлива для мене тим, що вона, та, вона має нормальну назву. Таксист. От. Чому таксист? Подивляться читачі, потім дізнаються, у чому справа. Це книжка деконструйованих текстів. Я писав дуже багато і я намагався таки дійти до кореня тексту, зрозуміти, що є у ньому, грубо кажучи, найголовнішого, що викликає найбільший вплив, і лише це я виносив як поетичний текст. Тому мої тексти були довший час короткі, такі дуже лаконічні і надзвичайно якимось такими лінгвістичними заворотами. Зараз маєте нагоду проанонсувати нову книгу, прочитати текст. А це книжка буде таких розгорнених, великих текстів, які я навіть відтворив. Там будуть старі і будуть нові, читайте. Але не впізнавані. А це один із нових. Віддаль. Персональний страх, що за мить вийдеш до мене, безслівного холод мій відкоркуєш, і холод мій викинеш, як порожню бляшанку. І зморшка про простір, і зморшка пробач, і зморшка учитель, і зморшка скрипка, і зморшка чат, і зморшка холод, і зморшка віддаль, і зморшка гривня, і зморшка словник, і зморшка вмирання, і зморшка добрий день, і зморшка брова, і зморшка стрілянина, і зморшка закоханість, і зморшка зім'ята сорочка вранці, і зморшка холодний листопадовий дощ, і зморшка друзі, і зморшка двері до себе, і зморшка п'ять віршів, і зморшка мікрофон, що пахне помадою, і зморшка заробіток, і зморшка розчинник, і зморшка яблуко, і зморшка батьківство, і зморшка волевиявлення, і зморшка віра, і зморшка віра, і зморшка Галина, і зморшка Юрко, і зморшка Юля, і зморшка Марія, і зморшка Андрій, і зморшка Оля, і зморшка Роман, і зморшка Наталя, і зморшка Василь, і зморшка Ярина, і зморшка повітря, і зморшка здерев'янілі тіла безпритульних, і зморшка схід сонця, котрий довелося проковтнути наодинці, і зморшка Київ уранці, і зморшка алкоголь, і зморшка ненароджений хтось, і зморшка, що рухомою бровою вітається, і зморшка, що викорінює сам себе, і зморшка, що хоче нарешті закінчити розмову, і холодний ранок, і холодний дощ, і зморшка світло від змінного струму, і зморшка любові компенсаторні, і зморшка одна, що справжньою стане, хоч залишатимось, як перед склом непробивним, і зморшка погляд. Я вам дуже дякую за цей вірш. І в нас ще буквально хвилина до закінчення ефіру. Підозрюю, що цей вірш ви писали десь недавно, так? Так. І це вже у нас в країні триває війна. Скажіть кілька слів, чи потрібно мистецтво в час війни, і будемо закінчувати програму. Мистецтвом не покеруєш. Мистецтво ні для чого. Мистецтво не виконує ніяких соціальних функцій. Воно говорить до кожної людини персонально. І кожен із нас провадить персональну війну, але для мене таки не війна є найголовнішою, а революція. Революція у свідомості кожного із нас, і вона не закінчилася. І я дуже радий, що ми пробили це непробивне скло. Я сподіваюся, що разом із революцією в нашій країні відбудеться, як ви говорите, революція в нашій свідомості, і люди будуть ставитись відкритіше до таких текстів, до вашої першої книги. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю усім, що це була програма «Акценти», і сьогодні ми спілкувалися із поетом-перекладачем та видавцем Юрієм Завадським. До зустрічі!